8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські найманці випустили сотню мін по позиціях українських військових на сході країни. Одного бійця поранено. Окупанти здебільшого вели вогонь на Луганщині, застосували і заборонені міномети 120-го калібру. Під вогнем опинилися Кримське, Новозванівка та околиці Попасної. На півдні Донеччини ворог бив по Водяному та Гнутовому. Загалом 9 обстрілів за добу. Дві атаки зафіксовано вже сьогодні. Минулої доби армійці ліквідували 2 бойовиків. Рятувальники почали перевіряти виборчі дільниці. Надзвичайники оглядають стан приміщень і будівель, які планують використовувати під час президентських виборів. Минулого тижня такі відпрацювання відбулися на Кіровоградщині, Житомирщині та в кількох районах Черкащини. Паралельно тривають тактико-спеціальні навчання. Нагадаю, за порядком у день виборів стежитимуть понад 60 тисяч правоохоронців. У столиці оголосили штормове попередження. За даними синоптиків, у Києві очікують пориви вітру до 20 метрів за секунду. В Укргідрометцентрі повідомляють, така ж ситуація і в решті областей. На високогір'ї Карпат теж прогнозують сильний вітер до 25 метрів за секунду. І хоча на календарі весна, метеорологи попереджають, цього тижня ще будуть морози. Щоправда, лише вночі. Боротьба з бездоріжжям. Ефектно та чи ефективно? На ямковий ремонт щороку витрачають сотні мільйонів гривень з бюджету. Але вибоїн на дорогах від цього лише додається. Чому так? З'ясовувала Жанна Дучак. Траса Івано-Франківськ-3 – одна із найбільш аварійних на Прикарпатті. Проїхати тут, щоб не вскочити в яму, практично неможливо. Місцями взагалі не проїзна і просто ужасно стало. І не знаю, де дивляться дорожники. Я таке, що не то, що 5 см, а взагалі колесо цієї машини провалюється. Ось такий вигляд мала ця ділянка дороги у квітні минулого року. І хоча дорожнє полотно полагодили, та ненадовго. Ямковий ремонт за 10 тисяч гривень не вистояв навіть до зими. Вони ставлять новий асфальт, не додають того бітуму ту кількість, яку потрібно. І от вам результат. Порізані колеса, погнені диски. Це бюджетні кошти викидаються просто в болото. На цьому відтинку дороги новий асфальт не пролежав і року. Від минулорічного ремонту нині немає сліду. Щоб можна було хоч якось проїхати, найбільші ями шляховики засипали щебнем. За такою технологією систематично латають і міст в селі Боднарів. Частину мосту навіть підперли металевими конструкціями, щоб остаточно не обвалився. Міст і дорога на балансі служби автомобільних доріг. Проте за ремонт відповідають не вони, кажуть у службі, а підрядні організації. Тендери на латання ям виграє зазвичай облавтодор. Підприємство пропонує на нижчі ціни, хоча і техніки сучасної в них немає, і технології застарілі. За технологією такі ділянки необхідно через бажано якнайшвидше закривати суцільним асфальтобетоном. Але оскільки фінансування недостатнє, то так ті ліквідація ямковості залишається, проїзд якби забезпечується, але він не має гарантійного терміну. В облавтодорі зустрічатися з нашою знімальною групою відмовилися, мовляв, директор у відпустці до середини березня, а заступники не мають на це повноважень. Тим часом повноцінний ремонт доріг замінюють латанням вибоїн. А місцевих жителів найбільше хвилює, що таке усунення ям не вважається ремонтом, тому й жодної гарантії від виконавців немає. Нині на Прикарпатті аварійними визнано 600 кілометрів доріг державного значення. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Небезпечні іграшки. До лікарні Дніпра минулого тижня потрапили 6 школярів із симптомами отруєння. Скаржилися на головний біль та нудоту. Спровокувати це міг клей, із якого підлітки робили так звані слайми. Звідки діти дізнаються рецепти саморобних забавок і чим це загрожує, розкаже Ірина Розова. Да, це прикольно. Так, замішую все здесь. Знаєте, який зараз запах стоїть в моїй кімнаті? Це відео набрало понад 3,5 мільйонів переглядів в інтернеті. На ньому дівчина показує, як зробити слайм. Іграшку на пострадянському просторі більш відому як лизун. Останнім часом подібні відеоролики з рецептами слаймів заполонили соцмережі. Основні інгредієнти – клей, тетраборат натрію та зубна паста. Це антистрес. Він розслабляє руки і увлажнює кожу. І воно дуже добре тягнеться. Можна давати пузирі. Примерно так.
Але, як виявилося, такі іграшки можуть призвести до серйозних наслідків. Нещодавно зі школи Дніпра до лікарні потрапили 6-4-класників. Гра саморобним лизуном, який принесла до закладу школярка, призвела до появи симптомів отруєння, головного болю та нудоти. Треба контролювати, з яких саме інгредієнтів робляться ці іграшки, бо вони можуть нанести шкоду здоров'ю дітей. Тому в діях дітей і батьків не вбачаються ознаки кримінального або адміністративного правопорушення, однак зі всіма були проведені відповідні бесіди. Отже, цього разу гра дітей саморобними іграшками минулася без серйозних наслідків. Однак, за словами лікарів, спровокувати погіршення самопочуття міг саме клей, що входить до складу слаймів. Даних за остре отравлення яким-либо токсичним хімічним вещством не було вияснено. Ті симптоми, які якоби жалувались діти, вони можуть транзиторною бути реакцією на ті ж запахи, які, як говорилось, там присутствували в цьому класі, то клей, момент, він може визвати отравлення. Спеціалісти також попередили, що тривалий контакт слаймів з додаванням небезпечних інгредієнтів зі шкірою може викликати дерматит. А крохмаль, желатин і целюлоза, які містяться в лизуні, є живільним середовищем для бактерій і грибів. Тож через деякий час іграшка може призвести до інфекційних захворювань. Ірина Розова, Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер». Солсбері успішно оговталося після інциденту зі Скрипалями. Про це прем'єр-міністр Тереза Мей заявила у зв'язку з річницею застосування хімічної зброї на вулицях британського міста. У її повідомленні, зокрема, йдеться про те, що Солсбері надалі приймає тисячі туристів та будує далекосяжні плани. Нагадаю, торік, 4 березня, у місті отруїли нервово-паралітичною речовиною новичок російського екс-розвідника Сергія Скрипаля та його доньку Юлію. За даними Скотланд-Ярду, замах – справа рук російського ГРУ. На позачергових виборах мера Гданська перемогла Олександра Дулькевич, екс-заступниця убитого Павла Адамовича. Після його загибелі вона виконувала обов'язки міського голови. Згідно з попередніми даними, за Дулькевич проголосували 84% містян. Крім неї, на посаду претендували бізнесмен Марек Скиба і ультраправий режисер Гжегош Браун. Нагадаю, Павла Адамовича, який очолював Гданську впродовж 20 років, убили 13 січня під час благодійного концерту. Психічно хворий чоловік вибіг на сцену та завдав меру ударів ножем. Цих виборів ніхто з нас не хотів. Вони відбуваються на тлі дуже трагічних обставин. Городяни це пам'ятають, тому, сподіваюся, прийдуть та віддадуть свій голос. Бажаю усім хорошої неділі та ще кращого понеділка. Австралія у полоні лісових пожеж. У національному парку Баніїл на сході штату Вікторія удари блискавиці призвели до численних займань, що злилися у полум'яний вихор. Вогонь охопив 2,5 тисячі гектарів і знищив кілька житлових будинків. Місцева влада оголосила надзвичайний стан. Це літо стало найспекотнішим за всю історію метеоспостережень на зеленому континенті. Не відступає рекордна жарінь і тепер, коли в Австралії вже осінь. А жителі Нью-Йорка заполонили центральний парк, щоб досхочу накататися на санчатах. На сам кінець зима щедро натрусила снігу, тож любителі вуличних розваг поспішають скористатися нагодою. Адже попри цілком зимові краєвиди, у повітрі вже тримається упевнений весняний плюс. Європа готується до великодніх свят. У маленькому чеському селі Вортова – карнавал. Компанія «Ряджених» ходить від дверей до дверей і вітає господарів із завершенням зими. А спеціальність трибуни з числа акторів під скоками показують, наскільки високими цьогоріч виростуть льон і кукурудза. Ці місцеві традиції вже понад 200 років. ЮНЕСКО додала її до переліку нематеріального культурного надбання людства. Ця традиція дуже-дуже давня. Ніхто й не знає точно, коли вона зародилася. Ці маски переважно історичні, але щороку ми їх оновлюємо, щоб підтримати наш чеський звичай. А в італійському місті Івреа щорічна апельсинова битва. Десятки людей у середньовічних костюмах закидали одне одного помаранчами. Легенда 12 століття розповідає, що донька мельника за феодальними законами мала відбути першу шлюбну ніч не з коханим чоловіком, а з місцевим лордом. Але горда дівчина відтяла тиранові голову. Її і символізують апельсини. Щороку сюди доправляють їх 500 тисяч тонн. На дійство приїздять подивитися юрми туристів.
Щороку людей дедалі більше, і ми будемо битися до кінця. Спробуємо залучати нових людей, які цінують і захоплюються такими історичними традиціями. І поки що це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.